Серіал «Кіт Патрон», шоста серія. На нас напали. Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Кіт Патрон, і зараз я вам покажу, який склад ми добудували поза серією. Обов'язково став лайк за улюблений свій серіал. Зараз ми заліземо на церкву, щоб ви побачили, який дах ми зробили. Подивіться, друзі, тут дуже багато ґрунту, землі, трави і так далі, навіть листви для того, щоб дрони, якщо летіли, то вони не побачили цього складу. Далі. Це ще не все, бо ми стрибаємо ось так на кузню. Тепер, дивіться, друзі, в нас є двері ось такі. Ми відкриваємо її, заходимо, і тут, подивіться, склад, де дуже багато скриньок. Тут, дивіться, є зброя, тут ножі, також є... Ага, тут нічого нема. Тут є ось такі бар'єри. Так, тут якраз таки бомби, гранати, тут шашки димові. Так, ну тут дуже багато всього є. Давайте, опс, а я не можу тут пробігти, бо заважає танк. Але якщо отак от пробігти, дивіться, тут у нас є аптечки, навіть броня. Коротше, дуже і дуже класно. Але це ще не все, бо, подивіться, начебто тут нічого такого немає. Листва, ну і листва. Але ми відкриваємо, і це люк. Тепер ми спускаємося ось сюди, і це бомбосховище. І ви мене спитаєте, навіщо це все було робити? А все через те, що мені подзвонив командуючий Збройними силами України. І сказав мені, що треба саме це і зробити. Ось якраз і наша розмова. Алло, добрий день, це хто? Бажаю здоров'я, це командуючий Збройними силами України. Наполягаю на тому, щоб ви зробили бомбосховище та добудували склад. Добре, а чому і навіщо? Я вам потім позвоню і розповім. Ось, друзі, як ви і чули, ось така розмова в нас і була. Але я не знаю, навіщо це робити... І ви теж це чуєте? Біжимо, біжимо до телефону, треба дзвонити, дзвонити командуючому. Давайте, давайте, давайте скоріше. Так, селянини, селянини, да ховайтесь. Я не знаю. Так, алло, алло, добрий день, тут тривога, що нам робити? Давайте, кажіть. Кіт Патрон, не нервуй. Зараз потрібно, щоб всі селянини були у бомбосховищі. Ми не можемо тобі відправити солдатів, тому треба тобі захищатися самому. Бувайте, друзі, ви чули це і... Так, швидко, швидко, телефон сюди. Так, селянини, селянини, швидко бомбосховище, рибалка. Так, де тут продавець? Теж йди туди. Так, Валерчик, Валерчик, обмін валют. Давай, давай, бомбосховище, йди, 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 швидко, швидко, швидко. Всі, всі у бомбосховище. Так, танк на місці, все дуже добре. Перевіряємо, всі сюди зайшли чи ні. Так, спускаємось. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Селянини, рибалка, продавець, все дуже добре, всі на місці. Друзі, тепер треба швидко до складу бігти. Так, давайте ось таким чином забігаємо отсюди. Треба взяти, напевно, дві аптечки. Далі, взяти чоботи собі. Після цього, ось такі наголінники. Броню собі. Так, з де шолом, шолом, ось шолом. Вдягаємо швидко, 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 давайте. Оп, таким чином. Давайте, дуже добре, вдягли. Тепер після цього треба взяти, напевно, дуже багато зброї. Давайте гвинтівку беремо. Так, ось це. Ножі беремо. Так, тепер треба джавелінів ще трішки взяти. Я не знаю, наскільки багато, але все ж таки треба брати. Так, після цього. Так, тут нічого нема. Не поклали бар'єри. Давайте, друзі, дуже добре. Тепер оці пістолети-кулемети. Так, напевно, треба навіть побільше взяти цих динамітів. Так, тепер треба ось це набрати. І не знаю скільки, але все ж таки треба взяти. Так, пістолети. Так, це. Тепер, оп, друзі, подивіться, просто весь інвентар забитий речами. Так, давайте, забираємо, забираємо. Абсолютно все, що нам знадобиться. Тепер давайте. Так, ось таким чином пістолет беремо у першу руку, гвинтівку. Так, оп, гранати. Так, ножа у останній. Тепер джавелін потрібно, ось ще один. Так, давайте, тепер треба... Напевно, блін, я навіть не знаю, що. Давайте спробуємо ось так закинути зараз. Ось таким чином. І ось таким чином все. Щоб не здогадалися, де танк. Де танк. Ми взяли дим, сюди закинули. Все, дуже добре. Так, тепер треба думати, що робити далі. Треба перевірити обстановочку, друзі. І якраз таки заставити ось такою, так, з проволокою. Так, опа, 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 швидко, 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 бо часу. Обмаль, просто обмаль.
Такс, я дещо бачу. А ну давайте джавеліну. Такс, о, бачите, бачите танк. І стріляємо. Давайте, попали. Розбомбили ще один. І ще один, а ну, бачите? Там якісь солдати. І стріляємо ще один разочок. Дуже добре. Такс, давайте підбігаємо. Прицільчик. Бачите, як їх тут багато. Такс, а ну. А ну дивіться, друзі, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Оп-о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 п. Починаємо, вони стріляють і по мені. Але це ще не все. Це ще не все, тому що нам треба відбігати. І напевно, давайте я зараз в танк сяду і будемо шмаляти з танку. Бо це буде дуже добре саме для мене, як мінімум. Так, сідаємо, сідаємо в танк, поїхали, якомога швидше. Так, давайте. Так, оп-оп-оп, стріляємо. Так, вибух є. Стріляємо ще. Так, ні, я не можу стрілянути, але все ж таки, друзі. Давайте прицілюємось. Стріляємо, добре. Добре, але оп-оп-оп-оп-оп. Давайте, давайте, погнали, погнали, погнали. Я забув почистити це дуло, і тому там дуже погано стріляє. Такс, давайте підбігаємо якомога швидше. Такс, ця техніка в них вже не працює, тому закидуємо цей динаміт. Давайте, оп, оп, таким чином, бо дивіться, як їх там багато. Оп, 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 давайте, в нас стріляють, але все ж таки ми можемо це виправити. Такс, оп, пішов звідси, пішов, пішов, я тобі кажу. Так, це ще не все, бо мені треба з пістолета їх перебити, друзі. Оп, давайте, давайте, давайте. Ніфіга собі, їх тут багато. Так, оп, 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 пішли, пішли, пішли звідси, пішли, я вам кажу. Подивіться, друзі, як їх вже залишилося небагато. Так, стріляємо, стріляємо, давайте, давайте, давайте. Якомога швидше, треба перезаряджатися. Так, відбігаємо якомога далі. Після цього беремо ось це. Закидуємо, закидуємо. Так, закидуємо, і ще. І ще, і ще. Щоб вони не бачили, де я зараз знаходжуся. А беремо тепер джавелін знову. Давайте, оп, прицілюємось, прицілюємось. І оп, оп, стріляємо. Бум. Так, але це ще не все, бо вони поряд зі мною. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Давайте, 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 вони підійшли до мене поближче. Ух, це було дуже тяжко, але в нас залишилося ще дуже багато. Так, ось цих монстрів, напевно, навіть так можна сказати. Закидуємо туди гранату, прямо у центр, де вони там є. І ще одна граната летить. Бом, друзі, ви бачите, як я їх просто зараз перебив майже усіх. Так, ви бачили, там їх, напевно, десятки. Так, і ще давайте закидуємо. Закидуємо туди, вони всі біжуть на мене. Але в мене ще є патрони з пістолету. Але треба поповнювати якраз таки баланс. Оп, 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 сюди, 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 сюди. Так, беремо, беремо ось це. А, патронів мало. Мало патронів залишилось, але ми їх всіх перебиваємо. Так, відбігаємо якомога далі. Так, після цього ми беремо, де в мене ще патрони не закінчилися. Зброя, зброя, дуже добре. Так, ага, ось вони вже підбігли, вони вже підбігли. Подивіться, як їх тут багато. Але це ще не все, це ще не все. Так, стріляємо, стріляємо. Дуже добре. А ну йди сюди, йди сюди. Так, подивіться, як їх там багато. Так, а я не можу попасти по ним, бо вони дуже далеко. Тому треба підбігати якомога швидше. А ну йди звідси. Дуже добре, ми вбили цього. Давайте, йдіть звідси, йдіть звідси. Так, оп, дуже добре. Стріляємо, стріляємо, друзі. Ми майже всіх перебили. Залишилися усі трофеї. Так, але це ще не все. Бо, оп, цього вбили, цього вбили. І тут ще є декілька. Оп, оп, давайте, давайте, стріляємо. Все? Чи все? Ні. Я чую, ще хтось у мене стріляє, але звідки? Ось все, давайте, вбиваємо. І що, це все? Реально, друзі? А ми що? І ще десь, але я не знаю, де він. Давайте подивимось, я чую, де він, але, давайте, поїхали на цьому танку, але, я не можу, я застряг. А оп, давай, ще трішки, ні, друзі, в нас не вийшло, в нас не виходить, але ми затрофейли його, потім дістанемо. Так, оп, друзі, так, а де цей, оп, давайте візьмемо ось цю зброю. Подивимось, де він тут бігає. Такс, оп, може він тут знизу десь? Ні, його тут нема.
Його тут нема. Але, друзі, якось треба вибиратися, може він впав. Да боже мій, де він? Так, треба ось так виконати цю зброю, зламати оцю землю. Давайте, ламаємо, вибігаємо. Де він? Ось він, друзі, він у танку сидів, а я не бачив його. Тому стріляємо. Стріляємо, іще. Іще, давайте. В нього безкінечне життя, але це ще не все, бо в мене навіть джавелінів більше нема, тому давайте побігли до складу. Я не можу його вбити. Чомусь так. Все, друзі, а він там залишився один, я йому прострелив ноги, тому він вже не вибереться. Він залишився один, тому все дуже добре. Мені це сподобалось, але танк треба якось доставати. І цей, і отой. Фу, друзі, це було доволі таки складно. Ще димову шашку цю кидаємо, от сюди, біля входу. Забігаємо. А в мене джавелін є ще один. Так, побігли. Зараз будемо прицілюватись. Так, де цей танк? А ну, друзі, оп, прицілилися. Але, блін, дуже далеко. Так, іще один разочок. Так, а ну, друзі. Ах, не можу щось. Треба якось відбігати. Так, от сюди, напевно, треба бігти. Ще трішки, оп, перестрибуємо. І тепер, оп, давайте, а я не можу, бо дуже близько, ладно. Ладно, хай буде так. Давайте, в мене гранати є. Оп, ось таким чином закидуємо туди гранату. Оп, давай. Йди. Я не знаю, скільки я вже закинув, але гранат там було реально багато. Ви просто бачите це? Так, і я підірвав цей танк. Нічого собі, я не знаю, що таке можливо, але все, в мене ніхто не стріляє, ми підірвали того монстра, я не знаю, в нього навіть не було ніяких знаків, з якої він армії і так далі, вони тупо були у чорній формі, тому я не можу навіть здогадатися, хто це був. Друзі, чуєте, літак якийсь летить, треба прятатися, напевно, оцюди, давайте, прячемось за деревом, я не знаю, бо, оп, і давайте подивимось, що зараз буде. Літак, дуже багато літаків. Свистить, прячемось, так, оп. Все? А ну, що сталося? Ні, вони скинули авіабомбу на наше село. Тепер зовсім нічого не залишилося, блін, ні складу, нікого зовсім нема. Так, де селянини? Селянини, ви тут? Хоча б, а ну. Так, друзі, а де вони були? Ось, дивіться. Так, стрибаємо. Оп, селянин вибіг. Так, а я говорю вам. Треба було сюди прятатися. Все, друзі, начебто всі спаслись. Так, треба оцюди врятувалися. Що, це зброя була? Підбираємо. Дуже добре. Але це ще не все. Бо може зараз ще прилетить щось. Тому прячемось, друзі, і напевно це все. В нас більше нічого не залишилося, і це, напевно, остання серія в цьому сезоні. Якщо хочете продовження, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кіт Патрон. Всім бай-бай, слава Україні!